щодо відображення позиції всього народу України в цій Конституції, то окремо хотів би зазначити, що Конституцію буде писати український президент, Українська Конституційна комісія, український парламент, який потребує стійкої конституційної більшості, більше 300 голосів для того, щоб проголосувати за цю Конституцію, і український народ. Ні Москва, ні будь-хто інший не буде мати права розповідати нам, яка у нас повинна бути Конституція. Це наша країна і наша Конституція. Це ж і стосується Сходу. Об'єктивно, що в новій Конституції повинні бути відображені інтереси всієї країни, з Заходу до Сходу. І якщо ми кажемо про наш діалог зі Сходом, то це діалог виключно з законно обраними представниками Сходу країни, а не з російськими бандитами і терористами. І в рамках Мінських домовленостей ми очікуємо виконання Росією цих домовленостей і проведення чесних і прозорих місцевих виборів, які відповідають стандартам ОБСЄ і ОДІР, для того, щоб інклюзивний діалог підготовки до змін до Конституції обов'язково залучав представників всієї країни.